9 обстрілів за добу. Саме таку кількість ударів по наших позиціях не рахували у штабі операції. Російські окупанти вперше від початку року застосували гармати 152-го калібру. Із такої артилерії вони обстріляли наших воїнів поблизу Катеринівки. Останні події на фронті в репортажі Дениса Розенкова. Уперше від початку року окупанти застосували велику артилерію калібру 152 міліметри. А вже зі звичних тут мінометів бойовики гатять по українських опорниках уздовж майже всієї лінії фронту. Перепадає і цивільним. Напередодні під ворожим вогнем опинилася бригада ремонтників у Мар'їнці на Донеччині. А в Лебединському на Приазов'ї війна зайшла до кожного двору. Стріляли оттуда, прийшло туди. У сусіда там мокна повилітали, у кого пленку посікло, ну там замість. Стекла пленка була завішена, і вона розірвалася. Зрешечені паркани, понівечені будинки. Проте в підвалах люди прихистку вже не шукають, стомилися. І до звуків обстрілу за 5 років звикли. Вони тут заколисково. Якщо тихо, ми вже не спимо. А якщо стріляють, ми вже просто слухаємо і тоді слухаємо, хто стріляє. В яку сторону, тоді ми спимо. Більшість жителів села давно звідси виїхала. Ті, хто лишився, вже й не пам'ятають, яка вона – цивілізація. Без роботи, без магазину, без почти. 2 роки не їздили. Один раз був автобус, з год поїздив, по 12 гривень брав. Перестали. Від туги та безгрошів'я намагаються рятуватися городами. Щойно зійшов сніг, стали до роботи. Але й тут війна не дає про себе забути. Мене на полвідра тільки осколків таких, отаких от здорових, як топори, позабирали. Тому, кажуть, поки на мирній території всі чекають весни, тут понад усе прагнуть миру. Тетяна Наконечна, Денис Розенков, Дмитро Дубіна. Факти. ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.